Вітаю в ефірі студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі все про теплопостачання і про європейський досвід. Чи може його перейняти Одеса? У нас в гостях Анна Познякова, директор КП теплопостачання міста Одеса. Анно, вітаю. Вітаю вас. Дякую, що ви прийшли. Знаю, що ви нещодавно повернулися з великої поїздки робочої до Данії. Відслідковувала вашу сторінку в Фейсбуці. В захопленні ви, ймовірно, перебували від того, що там побачили. Дещо будемо показувати, трішки забрали фото з вашої сторінки. Про що йшлося там? І що, направду, найбільше здивувало? Цей комплекс, якщо він вибудувався в якусь картинку, так, загально. Чи бачите ви, що щось подібне може відбуватися і в Україні? Ну, почну спочатку з того, що цю поїздку організовувало посольство Данії в Україні. Це на їх запрошення представники теплопостачальних підприємств України. Нас було 16 міст, відвідали Данію. Ну і найбільші, найтакі ефектніші, я б сказала, об'єкти теплопостачання. А з чого почати? Що можна, що найбільше вразило, так? Ну, певно, з цього і почнемо. Вразило те, що Данія має чітку стратегію розвитку в енергетиці. І це стосується не тільки теплопостачання, а й електрики. І ця стратегія, вдумайтесь, не змінюється в Данії 51 рік. Тобто вона була ухвалена в 1973 році під час нафтової кризи. І Данія для себе вирішила, що вони ніколи не будуть залежними від цін світових на нафту, газ. А на той момент більшість котелень в Данії, вони працювали на мазуті. І Данія приймає для себе рішення тоді, ще в 73-му році, відмовитись від викопного палива. Ну, не зовсім викопного палива, відмовитись від нафти. І вони переходять не на атомну енергетику, як більшість там, ну, наприклад, Франція, вони перейшли на вугілля. Потім, вже у 80-х роках, вони зрозуміли, ну і був попит, соціальний запит на скорочення викидів, на все, і Данія переорієнтувалась на відновлювальні джерела енергії. Що це саме? Це вітер, це сонце, це геотермальна енергія. І, знову ж таки, держава надавала підтримку підприємцям, приватним або муніципалітетам в розробці таких проєктів. Вони виділили субсидії, і в перший рік держава компенсувала до 30% будівництва там, об'єктів вітрової генерації. І це все дало такий, ну, поштовх, так, для розвитку цього напрямку. З іншого боку, тут вони надавали субсидії, а з іншого боку вони вводили прогресивну там ставку податкову, і вона щороку збільшувалась. Вона була застосована не в перший рік, але там через 2 роки після початку видачі субсидій, так? Але для тих, хто залишався там працювати на вугіллі, на нафті, збільшувались податки. І саме це стимулювало бізнес, стимулювало виробництво для того, щоб переходити все ж таки на відновлювальні джерела. Тобто найголовніше, і це, я вам скажу, найбільше мене вразило, те, що ця стратегія, вона була прийнята, впроваджена, і все інше, ось це там податкове законодавство, там якісь субсидії, воно все відбувалось в рамках ось цієї стратегії, що вони повинні не повинні бути залежними не від кого, і повинні там скорочувати викиди. І саме тому данцям це вдалося, бо без державної підтримки, без державної стратегії, без того, щоб банківський сектор розумів, так, що це довгострокова стратегія, що можна кредитувати такі підприємства, нічого б не відбулось. І це найголовніше, те, чого не вистачає нашій країні, це, на жаль, за 30 років у нас так і немає ніякої стратегії в енергетиці. І я вам це кажу сьогодні, бо ми бачимо так, з цими віялими там відключеннями, ми розуміємо, що проблема цих відключень – це бойові дії на території нашої країни. Але держава повинна мати певну стратегію, так, як реагувати на ці виклики. А сьогодні ми бачимо, з одного боку, Кабінет міністрів каже, потрібна розподілена генерація, з іншого боку, відбувається засідання там Міністерства
в Міністерстві енергетиці ми будемо добудовувати атомні реактори, а це все різні речі. Атомні реактори – це там 3-5 років, а може і 10. Вон в Америці найбільший реактор, там останній, який був введений, 10 років будували. І його ціна збільшилась за ці 10 років, ціна проєкту майже в 2 рази. У нас немає 10 років, так? У нас побито багато генерацій, ми сидимо без світла, нам потрібно швидко її відновлювати. Тобто повинна держава повинна мати і короткострокову стратегію, і довгострокову. І ось Данія, і, до речі, Україна, імплементуючи європейське законодавство, взяла на себе зобов'язання також до цього прийти. Ми повинні мати стратегію розвитку до 30-го року і до 50-го. Сьогодні там в наших реаліях, да, в 24-му році, коли у нас йде повномасштабна війна, з одного боку це звучить, ну, десь дивно, да, там яка стратегія до 50-го року, нам би тут вижити. А з іншого боку, ну, ми не можемо розвиватись, не маючи жодної стратегії розвитку. І це, я ж кажу, стосується і електрики, і теплопостачання, і усього. І тоді під цю стратегію вибудовують свої подальші кроки муніципалітети, якісь приватні інвестори, які розуміють, що держава там залишається в своїй політиці незмінною, що кошти можна вкладати, що ми їх там терміново повернемо. І знову ж таки, повертаючись до наших реалій, так, у нас є один, у нас хоч і називають всі це ринком газу, але у нас є один постачальник, «Нафтогаз», там, «Нафтогаз». І сьогодні, коли нам потрібно збільшити генерацію за рахунок цих газопоршневих машин, так, потрібно дати змогу не тільки там теплокомуненерго встановлювати ці машини, потрібно дати приватному сектору також там чи себе самому забезпечити, чи інвестувати в цей проект. Але потрібно дати якісь пільгові ціни, потрібно забезпечити, гарантувати цьому інвестору, що він може вкладати кошти в обладнання і що у нього буде змога розраховуватись за газ, отримувати там якийсь мінімальний прибуток, ну, тобто відбити ті кошти, які він буде вкладати. Зрозуміло, що це там не за один рік він повинен все повернути. Але, ну, нормальна європейська практика, ось та ж Данія, так, вони кредитують сферу енергетики на 20 років. Ви бачили, щоб в нашій країні якийсь банк видав кредит на 20 років? Ну, найбільше, що я знаю, там 7 років, це так, ну і ставка у нас дуже висока. І ставка висока. А ставка в Данії на сьогодні там у них 4%, а ще позаминулого року було менше 1%. Ну, тобто, ви розумієте, що, звісно, у них є змога вкладати кошти, інвестувати, отримувати, ну, там, назад, гасити кредити. І це все розвивається. Тобто, це не та сфера, яка... Це не такий нешвидкий бізнес, який можна інвестувати там на початку року, в кінці отримати дивіденди, так? Це сфера таких довгострокових інвестицій, довгострокового капіталу. Тобто це мінімум там 3-5 років, щоб проєкт був реалізований від початку там проєктування до запуску і потім ще для того, щоб він там приносив якийсь прибуток. Угу. І для цього держава повинна гарантувати як муніципалітетам безпеку там і прогнозованість, керованість, прогнозованість, безпечність там цих дій, так і приватному інвестору. І тоді воно все розвивається, тоді ця галузь не занепадає, тоді вона прогнозована, стабільна і найголовніше, вона стала, тобто споживач, той, заради кого це все будується, так, він отримує сталу, безпечну, надійну послугу, тобто він забезпечений гарячою водою, теплом, електрикою, все. Отут виникає одразу питання, наскільки, направду, це можна реалізувати, от скажімо, конкретно на прикладі Одеси. Є різна географія, якщо порівнювати ті міста, в яких ви були в Данії, якщо ми говоримо про вітряки, чи зможуть вони працювати на периферії, наприклад, Одеси. Я пам'ятаю, що були проєкти в полях зрошення, щось подібне робити, ну, але там заглохло це. Це ж все дуже індивідуально. Не можна так от просто поїхати в Данію, взяти і все під там копірку перенести на наше теплопостачання. Але найголовніше – це те, як воно все вибудовано. Так? Як, там немає підприємств теплопостачання, в які залежать повністю від одного виду енергії. Тобто немає підприємств, які працюють виключно на газі. Угу. Для того, щоб здешевшити собі вартість, так, там, данці, і у них просто є, ну, там, є змога це використовувати, є сировина, вони давно вже цей почали процес, за, ну, більшість електростанцій працюють наступним чином. Весь рік вони спалюють сміття.
І влітку теж цей процес продовжується для того, щоб забезпечити споживачів гарячою водою. Тобто з там січня по грудень це найголовніше там об'єм, ну, джерело енергії – це сміття. Потім, коли весною чи восени температура стає нижчою, вони починають спалювати додатково солому. Солома теж не обладає такою калорійністю, як газ, тому вони додають там щепую, ну там хто має. А потім, якщо ще холодніше, так потрібно ще більше виробити електроенергії, вони підключають теплові насоси. Потім там електричні котли. І в найпіковіші, там найхолодніші дні вони трошки-трошки там використовують газ для того, щоб догріти там теплоносій до оптимальної температури. В нашому випадку, ну це найголовніше, і в нашій, на жаль, країні є тільки один сміттєспалювальний завод, він там ще був побудований там на закаті Радянського Союзу. Він, до речі, є в складі теплових мереж міста Києва. І він там по теперішній час працює і спалює сміття. І Одесі найперше і найголовніше потрібен сміттєспалювальний завод. Що таке сміттєспалювальний завод? Це не просто там якийсь завод, який спалює сміття. Це, по суті, невелика електростанція, в якої там джерелом енергії є не природний газ, а сміття. Так, природний газ там теж використовується, але для, ну, там, для, скажімо так, технічних питань, там, дожигу і всього іншого. Але найголовніше паливо – це сміття. І Одеса б могла вирішити одразу дві проблеми. По-перше, здешевшити вартість гігакалорії, тому що сміття у нас є під ногами, а газ, ну, він щороку дорожчає. А по-друге, вирішило б багато екологічних питань. Ви ж знаєте, там наш той полігон Далінські кар'єри, який, ну, вже багато років – це просто звалище. І так, там реалізований проєкт з відводу там газу для того, щоб не сталася така трагедія, як у Львові. Але все одно сміття не переробляється, не спалюється, не утилізується. Ну, це залатання дірок таке відбувається. Так, тому найголовніше, що потрібно Одесі, це сміттєспалювальний завод. Ніхто не пропонує там Одесу переводити на солому там чи щепу. Ну, зрозуміло, що у нас немає ні такого обсягу, ні це, ну, там щепа – це не зовсім не наш регіон. Але, по-друге, і це, до речі, я хочу акцентувати увагу телеглядачів, це, повертаючись до того, з чого я почала, до стратегії, так, наше підприємство має короткострокову стратегію з 20-го по 30-й рік, називається ця стратегія «Схема теплопостачання міста». І саме там закладено і будівництво сміттєспалювального заводу, ця ТЕЦ на смітті, і будівництво теплового насосу. І саме теплові насоси, вони дуже поширені в Данії. Приклад, ну, будь-якого побутового теплового насосу – це кондиціонер в вашій квартирі. Він може працювати там воздух-воздух, може працювати на морській воді, може працювати на геотермальній енергії. До речі, Данія зараз вже відмовляється від сміттєспалювальних заводів, бо вони вже все сміття спалили, вони там його імпортували, його вже не вистачає. Тобто, залишиться якась невелика кількість таких заводів для того, щоб утилізувати, ну, поточні відходи, так? Але концептуально вони переходять до наступного етапу. Тобто ми до цього ще не дійшли, а вони вже пішли далі. І ми були на одному з підприємств, яке вже має підписаний контракт з приватною компанією, яка буде будувати геотермальний тепловий насос. Тобто це тепловий насос, який працює на енергії землі. Глибина скважини, яку вони зараз пробурюють, 2,7 кілометри, вдумайтесь. І цей насос, ну, там, за проектами данців, він повинен бути запущений до 2030 року. Тобто вони вже, розумієте, вони пішли вже настільки далеко, але тими прекрасна, ну, ця була подорож і змога отримати цей досвід, що нам не потрібно, як данцям, 50 років. Вони йшли там шляхом проб якихось помилок, так, вони переходили з нафти на вугілля, там, з вугілля на ще щось, але сьогодні ми можемо наглядно бачити результати, так, і ми можемо пришвидшити цей процес. І для цього, перш за все, я ж кажу, необхідна державна стратегія. І на цю державну стратегію потрібно потім, як ото, знаєте, пазлики збирати. Тобто є якийсь вектор, і на нього набудовується далі там фіскальна політика, там субсидії. Тобто
все для того, щоб формування розвивати. Формування ціни. Да, все для послуги. Того, щоб розвивати. До речі, про формування ціни. Ні для кого не секрет, що в нашій країні, особливо з початком бойових дій, був введений в дію закон в 22-му році про те, що ціна на опалення не збільшується до кінця війни і 6 місяців після закінчення військового стану. І саме цим законом держава гарантувала підприємствам теплопостачання компенсувати ось цю тарифну різницю між ціною продажу споживачу та фактичною собівартістю. А в нашому випадку сьогодні ми продаємо послугу дешевше, ніж її собівартість. На жаль, вже третій рік поспіль ми не отримуємо цих компенсацій і виживаємо тільки завдяки дотаціям місцевої ради, тому що саме муніципалітети, і це не тільки в нашому місті, це всі міста України, а тільки муніципалітети, там мери, депутати розуміють, що у них немає іншого виходу, як забезпечити тепло людям взимку. Ну так, або люди просто будуть мерзнути в своїй домі. Є кошти, немає, але все одно вони підтримують там теплокомуненерго. І за це їм велика шана за розуміння важливість цього процесу. Так от, в Данії також є закон про теплопостачання, в якому є одна єдина фраза про формування тарифу, що тариф повинен включати всі економічно обґрунтовані витрати. Наша делегація з України одразу почала запитувати, а де методика, там, а що там включається. Данці на нас дивились такими очима, вони не розуміли суті цих питань. Ну і потім вже в кінці кажуть, слухайте, все ж просто, економічно обґрунтовані витрати. Тобто, якщо ми там купуємо машину, щоб возити директора, то це не обґрунтовані витрати. А ось всі витрати, які пов'язані з виробництвом, постачанням та транспортуванням теплової енергії, це економічно обґрунтовані витрати. У них немає такого взагалі поняття, як там 4 ціни газу, як в нашій країні. У них немає питання, що значить відпускати там теплову енергію дешевше її собівартості. Ні. Тобто все має свою ціну. Також є державний регулятор, який відслідковує, щоб там тарифи по країні резюче не відрізнялись. Якщо у них є питання, вони там надсилають запит на підприємство. Але нема безлічі цих перевірок, коли до тебе приходить спочатку там НКРЕКП, потім податкова, потім СБУ, потім прокуратура, там іще хто там ДБР, УСР, і всі разом, і всі паралізують цей процес, просто паралізують процес зі своїми перевірками там виробництва. Такого ніде нема. У вас є питання, надішліть запит, там вам відповіли, якщо там вже щось не відповіли, потім там, вони з'ясовують. Тут я маю втрутитися, Анно. Я з великим інтересом почитала коментарі до ваших дописів про поїздку в Данію. І багато корисного звідти екстрагувала для нашої розмови з вами. Ви не дасте мені сказати неправду. Найперше, що писали користувачі, і багато таких коментарів про те, що клас, звісно, хотілося б, як в Данії, але з нашим рівнем корупції це неможливо. Тобто, дивіться, ми говоримо про такі теоретичні речі, як концепція, це очевидно необхідно країні. І очевидно, можливо, вже зараз треба цю концепцію розробляти і починати потроху її здійснювати. Така ж міні-версія концепції потрібна місту, не тільки Одесі, кожному, так? Але є практика, є реальне життя. Слухайте, в якому є корупція? Давайте так. А хто будує цю корупцію? Є якась побутова корупція, є там корупція в там верхніх ешелонах влади. Я вас засмучу, певно, але корупція є у всьому світі. Просто вона має різні форми. І вибачте, але я керівник теплопостачального підприємства. Я не відповідаю за корупцію. Так, я відповідаю за тепло, за те, щоб в нашому місті було тепло. І я вам кажу, що незважаючи ні на що, можна вибудувати таку систему. А корупцією, хай займаються ті, на кого покладені ці обов'язки. От всі, кого ви перелічили, в принципі, хто приходить перевіряти? На жаль, в нашій країні все стало з них на голову. І ті, хто приходять перевіряти, зараз здебільшого і є причиною цієї корупції, бо приходять вони далеко не просто так. І я не боюся сказати це в ефірі.
Але я вам більше скажу, що незважаючи ні на що, якщо ти якісно виконуєш свою роботу, якщо у тебе все в порядку там з бухгалтерським обліком, з документацією, так, у нас є моменти, коли ми судимося з перевіряючими органами, доказуємо свою правоту в суді. Так, це займає час, це відволікає людський ресурс. Тому я й кажу, що ці такі, знаєте, наїзди, вони здебільшого паралізують. Такого, ну, ніде нема, в жодній країні. І нам потрібно з цим боротися, але, ну, вибачте, це не питання до мене, корупція в країні, так? До мене питання може бути одне – розвиток там теплопостачання. І я вам кажу, що Україна може це зробити. Наші фахівці, вони на голову вище за тих же поляків. І це кажуть самі данці, бо у них там була змога порівняти. Буквально там перед нами була польська делегація. І наші більш круті. Угу. І якби держава підтримала і задала ось цей вектор розвитку, то я вам можу сказати, що невзираючи ні на що, можна вибудувати цю систему. Так, це буде не швидко. Ну, в Данії там воно зайняло 50 років. Ну, нехай в Україні це займе 20 років. Воно не буде швидше. Це не швидкий процес. Але бігти потрібно сьогодні для того, щоб просто хоча б, знаєте, не відкатитись назад. І бігти потрібно з усіх ніг вперед, бо у нас немає просто іншого. У нас до всіх цих проблем, про які ви кажете в нашій державі, там з корупцією і з усім іншим, у нас є ще війна, і про це, ну, не можна забувати. Так, нам, витрощені енергетики, не дають забути про це. І ці рішення, вони повинні бути швидкі і дієві. І це можна зробити? Хотілося б, але знову ж таки кажемо про якийсь поки ідеальний сценарій. Ще знову ж таки з ваших коментарів до дописів, ви так проанонсували новинку, яка вже почала реалізовуватися в Одесі. Я здогадую, що йдеться про використання певного виду паливу, яке не своєрідно Одесі і не використовувалося масово, принаймні. Ви можете щось розповісти, якісь деталі з цього? Ну, давайте деталі я розповім на сесії, яка відбудеться наступної середи, 26-го червня. Так би хотілося ексклюзивчику в нашому ефірі, якщо чесно. Ну, я вам ексклюзивчик, я вам обіцяю після сесії ексклюзивне інтерв'ю щодо цього проєкту. Окей. Але давайте анонс залишимо все ж таки на сесію міськради, це буде більш коректно, і ми презентуємо цей проект, ми розпочинаємо дійсно рухатись в цьому напрямку. Тому я і кажу, що все можливо. Потрібна просто стратегія, потрібне якісне проєктування, якісне планування, і все можливо. Угу. Все. Анонс закінчено. Анонс закінчено, Окей. Чекаємо на сесії. Там треба буде голосувати за це депутатом? Ну, звісно, так. Вони, скоріш за все, підтримують? Ну, я думаю, що вони всі живуть в нашому місті і хочуть жити в комфортному місті, тому я не бачу приводів для того, щоб не підтримати цей проєкт. Ви мали просто батл з Олексієм Кучеренком, він наш періодичний теж спікер в наших ефірах, ми часто звертаємося до нього за коментарями, все, що пов'язано з енергетикою, зокрема. Для глядачів не гадаю, що пан Олексій депутат, народний депутат України, і він же член комітету, власне, профільного енергетичного Верховній Раді. І він досить іронічно дещо там відгукувався і казав, що він теж в захваті, коли побував в Данії, від того, як там все працює, але ми маємо свої реалії. І от він наголошував, що от фактаж, що важливо, що нам би треба орієнтуватися не на досвід Данії, а на досвід Польщі. Що він мав на увазі, якщо ви зрозуміли? Ну, це давайте запитаємо у нього, що він мав на увазі. Я вам можу сказати, що орієнтуватись треба на будь-який досвід, якщо він є успішним. Ось якщо ви, як там людина вам каже, що вона працює 20 років, а результатів немає, то це не досвід. Досвід є, що показати Данії, так, як вони пройшли цей шлях. Дуже цікавий досвід, до речі, наших також партнерів, це Литва. Я минулого року була там у відрядженні і також бачила, як вони, а у нас, чим Литва подібна, у нас ми були частиною, скажімо, Радянського Союзу, так, у нас було майже однакове обладнання в теплоенергетиці, однакові котли. Тобто я, заходячи до них на котельні, бачила навіть сьогодні всі ті самі котли, які є у нас.
Але вони пішли там іншим шляхом, так? Вони, ну, не так модернізувалися, як Данія, але у них свій шлях модернізації. І він також є досить успішним. Тобто потрібно брати найкращі практики, те, що ми можемо імплементувати під себе. У нас є особливості клімату, так? Хоча з іншого боку, ну, навіть Данія ставить сонячні панелі, хоча там сонячних днів на рік не так вже й багато. А більше розповсюджена у них вітрова генерація з урахуванням їх регіону розташування, бо вітер там дме 360 днів на рік. А в нашій, там, в Одеській області, якщо ми маємо на увазі, ну, це не стосуючись нашого підприємства, так, у нас також дуже такий сприятливий клімат для встановлення вітряків. І ви бачите, як вони там з'являються щороку більше-більше на південь Бессарабії, і саме там у нас є проблема з електропостачанням. Тому це круто, що це розвивається. Я вам кажу про те, що воно б ще більше розвивалось, якби... Ось ця була державна гарантія, державна політика, і вона не змінювалась зі зміною там складу Кабінету міністрів, чи президента, чи Верховної Ради. Не можна щось там напрацьовувати 5 років, потім все це викинути і починати з нуля. Ну, ми так нікуди не дійдемо. Тобто повинна бути якась послідовність дій. І тільки це приносить результат. Тому, повертаючись до того, що там у нас була дискусія з Кучеренко, то він беззаперечно фахівець в своїй галузі. Він має багато там... багатий досвід в цій галузі. І я розумію його іронію, але ж, ну, слухайте, можна іронізувати, але потрібно все одно щось робити. Я завжди за те, щоб щось робити. І коли ми маємо план, а у нас, як я казала, вже є схема теплопостачання, у нас там прописані всі ці заходи, то чому ми маємо... І вони, ну, так сталося, так, вони дуже там подібні до данського досвіду, але вони подібні і до досвіду Литви. І це все можна імплементувати в нашу систему. Потрібна тільки там, ну, невеличка підтримка. І сьогодні цією підтримкою виступають міжнародні наші партнери, міжнародні донори. І вони готові вкладатись в фінансування таких проєктів, але для цього потрібно мати проєкт, для цього потрібно мати стратегію, ідею, фахівців для того, щоб бігти, там, міську раду, яка розуміє важливість. А це не так багато міст в Україні, на жаль, бо не кожен може сам собі там побудувати стратегію. Стратегія будується на рівні держави, а потім спускається на місця. Ну, а у нас ця ініціатива, вона пішла знизу. Навпаки. Навпаки. Ано, а що відповідають Міненерго, що відповідають в Кабміні? Є реакція взагалі по необхідності, нагальності створення такої всеукраїнської концепції? Слухайте, що міста очікують, вони відповідають, що у них концепція є, але ж ви бачите, вона просто змінюється. Тобто, так, вона формально, цей документ є. Але якщо ви порівняєте його там з тим документом, який був в попередньому Кабміні, чи там 10 років назад, то воно все таке, знаєте, нічого конкретного, все розмите, а зачасту воно ще й суперечить один одному. Так. І, тобто, ну, формально щось є, але то, ну, не такий документ, який працює. І це потрібно змінювати. Я дуже, ну, я сподіваюся, що колись там в Міненерго, в Мінрегіон прийдуть люди, які все ж таки зможуть це зробити, це реалізувати. Ну, тут я є ще сподіваюся, один... що це трапиться якнайшвидше. Є ще один нюанс. Направду, західні партнери, які сьогодні дуже потужно допомагають фінансово, у тому числі, вимагають певних зрушень. І, можливо, і це стане і, можливо, приводом. Можливо, це стане приводом. До речі, ось зрушень, якщо ми кажемо про розподілену генерацію, так? Про неї заговорили ще на початку війни в 22-му році, але нічого не зрушилось до 24-го, поки вже USAID, це американський, ну, фонд, який фінансується американським урядом для підтримки там тих чи інших проєктів, ну, і, зокрема, в енергетиці, вже просто не насів на наш Кабінет міністрів, і вони не прийняли ось цю постанову, яка спрощує підключення, проєктування, введення в експлуатацію цих машин. Бо тільки ось ця вся документальна оболонка, так, по підключенню. Я не кажу про там кошти на закупівлю обладнання, я не кажу про монтаж, там все. Тільки документальне оформлення в часи, там, в мирний час займало не менше року. Ну, у нас просто немає цього року. І, нарешті, ці зрушення відбулись завдяки нашим західним партнерам. Але, ну, слухайте, воно відбулись на третій рік війни. Ну, так ми такими темпами нікуди не дійдемо. А сьогодні потрібно ще йти далі. Я ж кажу, там потрібно фіксувати ціну газу, потрібно гарантувати
що у підприємства теплопостачання не будуть списані всі кошти Нафтогазом, що він може розраховуватись з тим уж там постачальником, якщо це буде приватний інвестор, який встановить ці когенераційні машини. Це потрібен це має бути якийсь симбіоз. Не можна там все покласти на державу і не залучати ніяк приватні кошти. Ну, є люди, які готові вкладатись в Україну навіть під час війни. Ну, так хай вкладаються. Вам же важливий результат, вам же важливо мати, що там зимою електрику, ну, то дайте можливість реалізувати це різними шляхами. І тільки ось цей швидка реалізація різними шляхами за рахунок різних там джерел фінансування дасть змогу нам пройти цю зиму. Щодо децентралізації енергетики, дуже багато зараз це дискутується. З теплом так можна. Що я маю на увазі? Є ризик того, що будуть ракетні атаки, буде влучання в інфраструктуру теплову, теплоенерго. Відповідно, можливо, будуть проблеми з теплом в місті. Треба щось думати з цього приводу. Чи є така альтернатива, або ніяк за енергетику? Те, що мається на увазі під розподіленою генерацією, стосується невеличких будівництва міні-електростанцій, які будуть там живити той чи інший об'єкт критичної інфраструктури, чи приватне підприємство, якщо це там приватні кошти. Так? Децентралізоване теплопостачання, воно не буває децентралізоване, якщо єдине... Тобто централізоване теплопостачання в цьому суть, так що це централізоване теплопостачання, що у вас котельня не в кожному там будинку, а є якась одна міська котельня, наприклад, там ось в Данії місто Орхус 360 тисяч, ну там одна ТЕЦ, вона там забезпечує все місто. У нас це з одного боку добре, що не одна котельня, у нас їх там 156 об'єктів, ну я дуже сумніваюся, що вони всі там можуть бути пошкодженими. Оце є децентралізація, да, за великим рахунком. За великим рахунком і є децентралізація, так? Тобто, ну, далі децентралізовувати нема куди, воно так історично сталося, що система вибудована таким чином. І з одного боку це плюс, бо якщо брати там Кривий Ріг, де одне велике промислове підприємство, яке і виробляло як теплову енергію для міста, коли туди прилетіли ракети, так місто було на грані того, щоб там замерзнути минулої зими. Але дякувати знову нашим партнерам, вони надали кошти, відновили. До речі, там данці якраз фінансували цей проєкт відновлення. Тому у нас такої загрози немає. Це не один об'єкт, це декілька об'єктів, так, ну, там більше 150. Але, звісно, можуть бути будь-які ситуації. Я сьогодні вам ніхто не скаже, як буде там наступної зими, і що там будуть нас ще більше обстрілювати ракетами, чи менше, чи дадуть нам більше ПВО, чи не дадуть. Я вам хочу сказати одне, що немає ніяких там таких конструкцій, які можуть захистити об'єкт енергетики. Єдине, що може захистити, це система ППО. Система ППО і Збройні Сили. Ось це єдине, на що можна покладатись. Всі ці бетонні конструкції, ну, то залежить від класу ракети. І, ну, як то кажуть, чи вона поруч прилетить, чи без, там, ну, безпосередньо, саме, да, безпосередньо так, в нього. Ось і все. Тому можна, звісно, там вкладати безумні якісь кошти в цей бетон, але, ну, як ви бачили, цієї зими це не працює, якщо немає ППО. Минулого року все добре було з теплопостачанням, за що окремо дякую вам, вашому підприємству, колективу, але й не було блокаутів. До чого ми, у принципі, готувалися, на щастя, цього не сталося. З блокаутами ми стикнулися влітку, тепло нам зараз не актуально, краще б його поменше, направду, так, за вікном. Взимку обіцяють складну з електрикою ситуацію. Ну, зима буде не тільки ця складна, і наступна буде складна. Це, ну, у нас зараз не вистачає 9 майже гігават маневрових потужностей. Це ті потужності, які мали змогу покривати ось ці пікові навантаження зранку і ввечері в системі. Бо атомна енергетика, вона працює, ну, якщо можна так провести пряму лінію, там, весь час в одному і тому ж режимі базовому, а вже маневрова, вона може регулювати там пікові навантаження, коли споживання більше чи менше. Проблеми з відключеннями нікуди не дінуться. Вони будуть і цієї зими, і наступної зими.
І це залежить тільки від того, як швидко ми зможемо побудувати. Нам потрібно там побудувати мінімум 3 гігавати для того, щоб повністю піти від відключень. Президент в Берліні каже, що ми побудуємо цього року там до 1. Ну, тобто, навіть якщо ми побудуємо до 1, так, то все одно нам не вистачить, все одно відключення будуть. Але навіть сьогодні оператор там електричних мереж забезпечує постачання об'єктів критичної інфраструктури. Тобто, знову ж таки, якщо ви абонент централізованого теплопостачання, то в цій конкретній нашій сьогоднішній ситуації ви більш захищені, ніж якщо у вас індивідуальне опалення. Бо чи буде у вас взимку світло там, чи не буде, ніхто не знає, але об'єкти критичної інфраструктури, до складу яких ми відносимося, вони будуть з електрикою, це я, ну, впевнена на 100%. Тобто, всі на кожен на своєму місці роблять для цього все можливе. На цій ноті я пропоную сьогодні завершитися, бо хочеться, знаєте, максимуму все ж таки оптимістичного погляду в майбутнє, зокрема в наступний опалювальний сезон. Будемо очікувати сесії і новини. Добре. І я вас схопила на слові. Будемо запрошувати для окремого коментарю, або онлайн, або у нашій студії, як вийде. Дякую вам, що сьогодні... Дякую вам за запрошення. Ганна Позняков, директорка КП теплопостачання міста Одеса, була сьогодні гостею цієї лайв-студії. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.